У Кривоморозі нарешті запустили усі котельні, тож городянам пообіцяли, що протягом доби батареї в оселях стануть теплими. Нагадаємо, запустити котельні підприємство «Теплоцентраль» намагалося ще в неділю, але «Криворіжгаз» перекрив вентиль. У понеділок, 12 листопада, під стінами міськгазу зібрався мітинг. Дійшло навіть до підпалювання шин. Люди звинувачували газівників в зриві опалювального сезону і вимагали переговорів з керівництвом підприємства. У вівторок, 13 листопада, в поліції повідомили, що за фактом подій відкрили кримінальне провадження. Разом з тим в НКРЕКП заявили, що у «Криворіжгазу» не було юридичних підстав давати газ теплоцентралі через борги. За вказаним фактом внесені відомості до ЄРДР з правовою кваліфікацією, частина 2, стаття 367. Зараз триває досудове розслідування. Вказаний злочин передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років з чималим штрафом. Щодо мітингувальників, інформація в засобах масової інформації стосовно заручників, поліцію не звертались до нас, ми таку інформацію не підтверджуємо. На охорону публічної безпеки вчора залучали співробітники поліції. Порушень громадського порядку, таких, які б містили ознаки адміністративного або кримінального злочину, не зафіксовано.